Вітаю! В ефірі черговий випуск новин. Через ожеледицю у селі Кутківці біля Тернополя лікарі швидкої допомоги не змогли доїхати до пацієнта вчасно. Автомобіль застряг на вулиці Приміській. Як повідомила старший лікар Вікторія Андріуці, щоб визволити авто, викликали рятувальників. Машина служби з надзвичайних ситуацій, яка приїхала на допомогу, також не змогла рушити з місця через ожеледицю. Обидва автомобілі рятували працівники облавтодору. Медики до хворого прибули із запізнення. Бригада швидкої допомоги на виклик виїхала близько 21 години вечора. На станцію приїхала о пів на другу ночі, повідомила Вікторія Андріуці. Зазначу. За добу у Тернополі народилось 10 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 7 малюків – 4 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила акушер Оксана Острожинська. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 3 дівчаток. Про це повідомила медсестра Олена Атаманюк. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні деякі вулиці Тернополя через проведення ремонтних робіт залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 15 години за адресами: вулиця Карпенка 1-3-9, вулиця Вениченка 8, АТБ Маркет по вулиці Карпенка 15А та дитячий навчальний заклад номер 18 по вулиці Юності 5. А з 9 до 13 години за адресою вулиця Провулок Цегельний, повідомив заступник головного інженера з розподільчих мереж «Тернопільобленерго» Роман Дорош. Сьогодні о 16-й годині у Палаці культури Березіль відбудеться урочиста академія з нагоди 100-річчя Соборності України. Майстри мистецтв та творчі колективи Козівського району виступатимуть із творчим звітом, повідомив начальник управління релігій та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький. А завтра, 22 січня о 12-й годині, на Миколинецькому кладовищі відбудеться поминальний молебень та покладання квітів до меморіалу січових стрільців. Після цього о 14-й годині центральними вулицями міста простягнеться живий ланцюг єднання «Соборність Героїка» на знак єдності та неподільності українського народу. Акція розпочнеться від пам'ятника борцям за незалежність України, що на Театральному майдані, далі до барельєфу В'ячеслава Чорновола, пам'ятника Ярославу Стецьку, вулиці Грушевського, пам'ятника Степану Бандері і знову до пам'ятника борцям за незалежність України, розповів Ігор Кульчицький. Відсьогодні на території мисливських угідь Тернопільщини вестимуть облік чисельності мисливських тварин, рахуватимуть диких копитних тварин та хутрових звірів працівники Державної лісової охорони до 4 лютого, повідомив перший заступник начальника Тернопільської обласного управління лісового та мисливського господарства Іван Приймачук. Одночасно з проведенням обліків звертатимуть увагу на наявність відтворювальних ділянок, які мають площу не менше 20% від площі мисливських угідь, наявність інформаційних знаків та біотехнічних споруд, підгодівельних майданчиків. Сьогодні о 19-й годині в Тернопільському обласному драматичному театрі відбудеться показ сучасної комедії «Розлучені теж сміються». Автори п'єси – тернополяни Богдан Мельничук та Лілія Костишин, повідомив координатор Тернопільського обласного академічного драматичного театру студії «Сузір'я» Юрій Лахновський.
Сьогодні о 16-й годині у Тернополі відбудеться нарада щодо організації у 2019 році чемпіонату Тернопільської області з футболу, повідомив виконавчий директор Федерації області Василь Заторський. За його словами, у 2019 році планується реорганізація формату змагань. Щоб уникнути непорозумінь щодо участі команд у чемпіонаті, командам, які мають бажання виступити у цих змаганнях, необхідно підтвердити свою участь до 16-ї години. Такими були новини файного ранку. На все добре.